Хейка-хейка, вас вітає Трускавкова Пілка. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. Минув 21-й тур екстракляси, також пройшли матчі 20-го туру першої ліги, тож сьогодні нам буде багато про що поговорити разом з Дмитром з каналу Хорошов. Всім привіт! Але почнемо ми з єврокубкових матчів, адже залишився останній представник Польщі у єврокубках. Це Легія, яка провела дуже валідольний матч з Мьольде, поступаючи 3-0, команда Костроняїча змогла трошки десь вирівняти становище, відіграти 2 голи. І Дмитро, як ти думаєш, це все-таки такий складний норвезький, як ми казали, що в Норвегії складно грати, але десь Легія змогла пристосуватися до цих умов? Ну, це, я дивився матч, і це не якісь там складні норвезькі умови, то просто Легія творила в першому таймі казна що. Ну, ти дивився, як забувалися м'ячі? Про те, що Легія робить казна що. Ми поговоримо потім в контексті екстракляси, але зараз теж я можу визнати, що щось в Легії йде не так. І мені здається, що повторити минулорічний подвиг Леху буде... Ну, якщо не неможливо, то буде дуже складно. Та ну чому? Ну, після першого тайму казалось, так, дуже складно, дуже швидко Легія в гру повернулась, і там при дуже вдалих обставинах могла зрівняти рахунок, але ну не пощастило. Там був такий дуже непоганий момент, щоб зробити 3-3, і не пощастило. Ну, бачиш, мій прогноз майже збувся. Я ставив, що буде 2-2, так? Ти ще тоді здивувався? Які великі цифри? Ну так. Щось воно чуєчка спрацювала. Я думав, це просто буде в рівні боротьбі, а не так, що спочатку один вирветься в лідери, а потім другий буде в ролі наздоганяючого. А так воно вийшло сценарій. В мене сам, в принципі, сценарій матчу не так в голові склався. Склався, в принципі, сценарій не так, як я хотів. Ну, після першого тайму я думав, там сценарій буде на 5-0, але бачиш, дуже вдало вони прокинулись дуже вчасно, але ну, шанси у Легії дуже хороші, як і у Мьольде, тому що ну, другий матч взагалі може бути все що завгодно, і буде цікаво дивитись. Тим паче Легія другий матч гратиме вдома, тут в принципі фактор домашнього поля, хоч зараз і немає такого поняття, як виїзний гол, але тим не менш, вдома все-таки грати краще, як я. Ну, і знає, як в Варшаві вболівають за Легію, то дуже-дуже хороші шанси Легії на прохід. Давай, ми побачили, що в тебе твій така чуйка прогнозиста, вона якщо не 100%, то дуже близька, то ж який рахунок на матч у Варшаві прогнозуєш ти? Давай скажемо так, буде 2-1 і буде додатковий час. А хто там що як, то вже я не знаю. Основний час буде 2-1. Ну і згадаємо, що Легія вміє, так скажімо, дотерпіти до пенальті. Нагадаємо, що до групового етапу Ліги конференції команда якраз пробилася завдяки перемозі в серії пенальті над Мітюландом. Тож побачимо, що воно вийде. Ну, тепер переходимо до екстракляси. 21-й тур відкрився матчем у Радомі між Радом'яком і Погоню. І вдруге поспіль Радом'як не зумів закінчити матч у повному складі. Спостерігаємо проблеми з дисципліною у Радомі. Другий матч поспіль у команди вилучення. Вилучення досить раннє, яке, в принципі, впливає на хід гри. І можна констатувати, що в останніх двох матчах Радом'як пропустив 10 голів і не забив жодного. Ну, так, тут дуже-дуже великі проблеми всередині клубу, всередині команди, тому що коли команда за дві гри пропускає майже стільки, скільки пропустили за перше коло, ну, про що тут можна ще казати, подивимось, дуже команда в таке круте піке впала, і як з нього буде вибиратися, хоча наступний матч проти Варти, Варта теж знизу знаходиться, тому тут чисто буде знову гра за 6 очок. Тому зараз для кожного з 16 по 8 місце, тут для кожного гра за 6 очок зараз, кожен матч.
Відзначимо погонь, знову ж таки, ми на початку сезону казали, що дуже непевний старт, а зараз, ось подивитися в турнірну таблицю, команда вже на четвертому місці, з відставанням від медальної зони в 3 бали. Тобто погонь вже повернулася на те місце, яке, на якому вона закінчила минулий сезон. Так обійшли Легію, обійшли Раков, хоч у Ракова матч в запасі. Тобто ми знову можемо констатувати той факт, що, ну, його вже, в принципі, можна констатувати, що погонь повертається до боротьби, ну, якщо не за чемпіонство, то за високі місця точно. А чому не за чемпіонство? Тут 5 очок, а тут в Польщі це різниці немає ніякої, ці 5 очок. Знаєш, хто б міг ось навіть десь під кінець першого, ну, під середину першого кола подумати, що погонь буде боротися за чемпіонство. Навіть за високі, ті ж високі місця. Ну, ніхто. Ну, я знав, що вони не вилетять, але щоб ось так. Але, ну, це було очікувано. Погонь, як я завжди пам'ятаю, дуже швидко так входить в сезон, дуже важко входить в сезон, так, але потім вони набирають. І вони знов не зраджують традиціям. Ну, там ще й тим паче Єврокубки, дуже такий складний, важкий календар, хоч і суперник у другому кваліфікаційному раунді був не зовсім складний, команда з Північної Ірландії, а ось потім, що було у Бельгії, краще не згадувати. Потім, так. Давай не згадувати, там дуже боляче для всіх фанатів погоні, ну, і для нас, напевно. Там. Ну, так. Але дуже приємно, що маємо на горі дуже високу конкуренцію. Переходимо далі, переходимо до матчу у Вроцлаві. Команда, яка з зимової паузи вийшла лідером, а зараз втратила позиції. Це Шльомськ, друга поспіль команда, поразка команди Яцька Магери, до того, що у власних стінах. І якщо поразка Погоні, ну її ще якось можна було пояснити, а от поразка Сталі з рахунком 0-1. Ну, я десь навіть бачив такі, ну, дуже нерозумні коментарі, але тим не менш закликають Яцека Магеру піти відставку. Ну, це так ще називається, вже роблять спуча. Це хто таке пише? Такі дуже нерозумні люди, фанати Шльонська. Ну, то знаєш, таке фанати, які далі свого дивану не виходили і футбол не дивились. Тому це можна простити. Забули, що було минулого сезону, коли Шльонськ близько за чемпіонство не боролися. Ну так. Напевно. Але Сталь дуже такий матч витягла. Бачив гол Шкуріна, ні? Там дуже класний розіграш зі штрафного. Ніхто не очікував, що м'яч буде розігруватись саме так. І це дуже швидко якось все відбулося. І це шок для всіх був, навіть там для деяких гравців Сталі. Але результат, гол є гол. Забили, дотерпіли, не пропустили. Ну, молодці. Сталь дуже дивує в другому колі. І Шкуріну теж треба подякувати, ось дійсно. Що називається, людина знайшла свою команду, адже так, в київському Динамо він наче був непоганий, але щось з нього не виходило. І в Ракові так само, а тут його прям вже, ну, прорвало. Чи можна сказати, що десь топові польські клуби поборються за нього влітку? Ну, не знаю, тут ще бажання повинно бути Шкуріна кудись піти. Якщо йому подобається в Мельцю, ну, навіщо йому кудись уходити? Ну, і тим паче він, думаю, пам'ятає невдалий досвід у Ракові. Ну, я не думаю, що це, там, знаєш, якось грає роль, але сам факт, що так, Шкурін знайшов свою команду, він збиває, він зараз вже на другому місці бомбардирів. Молодець. Нехай далі забиває. Ну, знаєш, навіть якщо він перейде, щоб не вийшло, як з Марком Гуалем. Про Легію трошки потім поговоримо, але тим не менш був. Ну, якщо я пам'ятаю, найкращим бомбардиром екстракляси минулого сезону, так? Так, Гуаль, і там ще цей з Ягеллонії, ще один. І Мас, вони дуже близько йшли, так? Да? Ну так, і що в Легії у нього в екстраклясі тільки 2 забиті голи, і ті тільки в матчах з Рухом. Співчуваю, Ілля. Ну ось якраз до Руху і переходимо, до матчу
також другого у спільдомашньому матчу для команди з Хожева. Що я можу сказати? Начебто рух підсилився в зимовому сезоні, але якісного нападника вони запросити не змогли. І це виливається в те, що команда повністю домінувала в матчі з Вартою, але створити якусь притомну кількість моментів команда не змогла, що і, в принципі, вилилося в ці 0-0. Варта теж щось там намагалася, навіть було забуто гол, але там м'яч вийшов за межі поля. Але я можу, в принципі, сказати, що без нападника, як ти не підсилюєшся, без нападника якісно нічого не буде. Тут, в принципі, багато чого не скажеш. І вважалося, що якщо Рух не виграє цей матч, то, в принципі, гонку за виживання Рух програє. Чи можна вже так голосно казати, що Рух є другим, вже точно є другим кандидатом, навіть не кандидатом, а другою командою, яка вилетить? Ну, як на мене, це ще рано казати, але давай дочекаємось 25-го туру. Давай ще 4 тури почекаємо, і там вже буде видно вже точно. Там може навіть і математичних шансів не лишитися з такими темпами. Ну, це вже після 30-х, я думаю, шансів залишатися не буде. Після 25-го ще так, можна зачепитися. Дуже Рух така аномальна команда, як на мене. Ще пам'ятаю, по першому колу могли створювати дуже багато, але нічого не забувають. Не знаю. Бачу я Рух, і мені згадується мем Кополовця. З Кополовцем той легендарний, да? Так. Може, і Руху треба. У мене просто таке відчуття, що весь свій фарт Рух залишив там. В третій лізі, в другій лізі, в першій лізі. Я ось згадаю розв'язку минулого сезону, коли Рух так вирвав, там, здається, вони програли один з матчів, Краківська Вісла програла за Глембі, і за рахунок цього Руху останньому... Рух програв ГКС Катовіце, а Вісла програла за Глембі, і за рахунок цього вже у Руха з'явилися якісь шанси на те, щоб потрапити до екстракляси напряму, і видно ось цей фарт, команда залишила десь там, а в екстраклясі, на екстраклясу фарту не залишилося. Бо, як ми знаємо, інколи в футболі потрібен фарт. Якщо ти хочеш поговорити про фарт, то ми можемо перейти до наступного матчу, який в нас виглядиться, Ягеллонія Лєда, яка підводиться, так? Так, як ти лагідно так підвів. Так, ну от, мені теж здалося подивитися цей матч. В принципі, на мою думку, найбільш справедливим результатом тут була, навіть якщо не перемога Ягеллонії, то нічия. От, я скажу, що от нічия 1-1 якраз би було б справедливим результатом. А так, в принципі, я не думаю, що ось Лех так явно заслужив на перемогу. При тому, що знаємо, що деякі вболівальники Леху дуже нарікали на те, що Шранську частило восени, то не можна так однозначно сказати, що зараз Леху ось так прям без фарту йде. Ні, це не фарт, це другое. Ти не розумієш, це другое. Це другое, так. Це другое. Ну, дуже-дуже, як на мене, пощастило. Ягеллонія била по поворотах, як тільки могла, з будь-яких позицій, там просто, ти сам бачиш 26 ударів, що тут можна коментувати? Я не пам'ятаю такого, в останній раз я таку велику цифру, пам'ятаю матчі, які я наживо дивився, був матч «Металіст-Металург-Запоріжжя» в 12-му році, УПЛ, і тоді «Металіст» по воротах «Металурга» завдав 35 ударів, лише один гол. Слухай, таке нещодавно ось було якраз в кубку, коли Раков грав за ОКС. Раков за 90 хвилин завдав 35 ударів і тільки в додатковий час зумів ледве-ледве завштовхати гол, і там, здається, навіть як у Чергін забив. Так що ось навіть в Польщі таке нещодавно було, у цьому сезоні навіть. Але це Польща, тут я ж кажу, люди грають без захисту, тут є... Ворота, все, біжимо в ворота, заб'ємо, не заб'ємо, але біжимо в ворота суперник. Ну так. Тому дуже шкода, Ягеллонію, дуже така недоречна зараз втрата очок і пощастило, що втратили Шльонц. Але тут позаду Лер вже, тут позаду Погонь, тому потрібно трішки зараз Ягеллонії піднапрячися.
Знаєш, ось навіть якщо дивлячись на показники XG, ось у Леха він 1.21, але давайте не забувати, що за пенальті накидується 0.79 XG, тобто вірогідність забити пенальті 79%. Тобто ми бачимо, що взагалі Лех не створив чистого не створив моменту навіть на гол. Так що тут і статистика інколи може бути обманлива, якщо не див... якщо її аналізувати суто в. Знаєш, я взагалі не вважаю рахувати якісь там XG і так далі, тому що ну, це все умовно, і м'яч, і коли м'яч в воротах, м'яч в воротах, і потім після матчу рахувати всі ці XG, не XG, якщо ти там проб'єш 30 метрів і заб'єш, скільки тобі додасть XG, то й дай. Ну, там, щось, я пам'ятаю, був гол... Подольського з Центрополя у минулому сезоні, навіть не в минулому, а в цьому сезоні, вони там щось нарахували 0,179 десятитисячних вірогідність. Тобто навіть менше 1% була можливість забити з цієї точки, які забив, з якої забив Подольське. Але це він забив цей гол, і все одно... Це відносно, тому, це все відносно. Знаєш, раніше ніхто ці XG не рахував і всі прекрасно жили. Ось це поява нових технологій. Давай, я не буду казати, там раніше було краще, ні, це зовсім ні. Але іноді доходить до такого зараз абсурду, ось що взагалі не розумієш, як, що, ви серйозно. Тому тут все умовно і Лех ну, не повинен, як на мене, цей матч був вигравати, я теж... Погоджусь з твоєю думкою. Про абсурд з сучасними технологіями дам тобі виговоритися зараз по матчу. Ми переходимо до матчу у Ченстохові, де Раков приймав у дербі, в українському дербі Пяст, хоч українці у цьому матчі не були такими яскравими зірками, але матч між Раковим і Пястом видався дуже вогняним. Мене навіть, я не знаю, дивився цей матч, мене якось навіть такі емоції дуже неоднозначні від цього матчу. Здавалося, що там Пяз взагалі близький до того, щоб відібрати очки, але пенальті на сотій хвилині, на сотій, навіть на 111-й хвилині, на 101-й хвилині. І там вже потім... Так, і там потім вже Раков просто вибіг у контратаку і добив Пяст. 105-та хвилина, і це причому не кубковий матч. Ти пам'ятаєш взагалі, щоб так пізно ось у чемпіонаті забувалися голи? Я ось особисто навіть... Якщо там, ну це, якщо не рахувати чемпіонат світу, де до кожного матчу додавали по 10-15 хвилин. Ось, я пам'ятаю Польщу, забувалися голи при мені вже, коли я дивився, було на 97-й, там, 98-й. Ну, не 105-та. Ну, 105-та це хоча, занадто. Якщо... Але ну, так, ми знаємо, що ну, тут дуже багато зупинок в Польщі, ну, не дивлячись на те, що інтенсивний цей чемпіонат, дуже багато зупинок, рефері ну, дуже багато люблять дивитися вари і так далі, дуже довго приймають рішення. Якщо, друзі, ви думаєте, що в Україні рефері дуже довго приймають рішення? Ось у нас люди на Монзуль грішать. Ви подивіться Екстракляс. Тому я знову ж таки кажу, вони все додають, ну, вони люблять і багато додавати і так далі. Тому це ж все було прогнозовано і логічно, знаючи. А тут ще коли є така фішка, коли команда, ну, це завжди так і всюди, коли команда аутсайдер програє, да? Виграє, то вони починають тягнути час. Сідати на власні ворота, що називається. Ні, точно сідати на власні ворота, тупо тягнути час. Там якась зупинка, він лежить на газоні 3 хвилини. І тут рефери дуже прискіпливі до часу, і вони це все додають потім. Тому... Ну, знаєш, недарма польським арбітрам довіряють судити дуже великі вивіски. Там, якщо ми звикли до того, що польські рефери на груповому етапі Ліги Чемпіонів, це вже на рідкість. То ось, наприклад, якщо ми переносимо на Марчиняка, який ну, об'єктивно зараз один із найкращих арбітрів світу, то ось рекомендації FIFA виконуються повністю. Повністю все компенсувати, навіть якщо це потягне і на 10 хвилин додаткового часу. Давай знову ж таки згадаємо чемпіонат світу, де компенсували, накидували час буквально за кожну затримку і виходило там по 10, 12, 15 хвилин доданого часу.
Ну, суп. Екстракляса – то Європа. Ну так. Тож переходимо до наступного матчу. Переходимо до матчу у Любіні, де Загленді Сергія Булець приймало Краковію. Я теж дивився цей матч. Ну, дуже рівний, як на мене. І тому результат 1-1 він цілком закономірний. А ти ще якраз відзначимо передасист, як зараз модно рахувати Сергія Булеці. Трошки помилився Майскор, переплутав 6-16 номер і таке вже на радощах, я і сам трошечки у трансляції переплутав Сергія з іншим гравцем Загленді. І тому вже так на радощах написав, що він віддав асист, а я, по суті, забрав його у Томаша Маковського. Ну, але тим не менш. Ну, Дмитро, яке твоє враження від цього матча? Враження, я вже думав, ти скажеш Загленді Сергія Булеця і Краковія Євгена Коноплянки. Я все ніяк не звикну, що Коноплянка не грає за Краковію. Розумієш, скільки пройшло? Для мене він все одно гравець Краковія. Ну, я, знаєш, по інерції вже переглядаю стартовий склад і дивлюсь, що там Коноплянка вийде чи ні. Потім думаю, стоп, він же вже давно пішов, ну, чомусь в мене так запало. Він уже з ЧФР пішов, а він у тебе досі в Кракові. Бачиш, як я. Живо минулим, так скажемо. Так. Ну, дуже такий, знову цікавий матч, дуже багато моментів, ударів і... Як ми бачимо, у Краковія майже на 2 голи награла, якщо рахувати ваше ось це XG, да, але тут не залетіло, і залетіло лише з пенальті. Але радує, що Кракові не програє вже 2 матчі поспіль. Поступово починає вибиратися команда. Навіть 3 матчі поспіль не програє, да. Та мені здається... Мені здається, Кракові ось у матчі з Радовяком прорвало за всю осінь, все те, що не залітало. Ой, та згадай матч з Рухом і ті 4-4. Це ж було з Рухом, ну, чи так. З Погоню? Так, з Рухом, так, 4-4 в Кракові. Ось, це просто собі бешений сумасшедший матч. Ну, там прорвало, там в обох прорвало. І бачиш... Як прикольно. Команди, які на початку сезону були там перші-другі, Загленді Краковія, да, зараз поруч йдуть, але вже всередині турнірної таблиці. Ну, так. Головне, щоб на фініші сезону ці дві команди були не в зоні виліту разом, розумієш? Дай Боже. І, до речі, Краковія нас доганяє по нічиїх Рух та Пяст. Вже дуже близько. 10-та нічия в них була на цьому тижні. І... Дуже так рівно не пройдуть, але... Хто ще зіграв в нічию? Хто ще зіграв в нічию? Це також Легія та Пуща. Не дається команді Костеру Няїча, це і новачок Екстракляса. Нагадаємо, що і матч Першокова у Кракові також закінчився 1-1, але Пуща була взагалі близька до того, щоб перемогти. Ну ось Пуща такий дуже кусючий новачок. Якщо Рухи ОКС майже здалися без бою, можна так сказати, то Пуща вона така дуже кусюча. І якраз вистрілили в той, на кого перед початком сезону не ставили взагалі. Я пригадую цю суспільну думку, що Пущу вважали найбільш явним фаворитом до того, щоб вилетіти. Скажу так, Пуща доволі симпатична команда, я вже казав це раніше. І я дуже не хочу, щоб вони вилітали, тому що такий самобутній, бойовитий, класний колектив повинен грати в вищій лізі. І дуже-дуже несподівано, що... Ну, ти просто... Ну, тут ти подивись статистику. Просто. У Легії 33 удари. Просто. Ну, знаєш, коли 4 у Пущі. Просто. Я уявляю, що там відбувалося у матчі просто. 19 кутових легій. 19. Ну, я думаю, тут на ця матчу можна голки продавати Пущі. 7 сейвів. І то я згадую, що Легія ледве-ледве навіть не забила, а заштовхала м'яч у ворота. Я пам'ятаю гол Легії, і то Легія ледве-ледве заштовхала м'яч у ворота. Тобто Пуща... Томасу Тулачу вдалося налагодити гру в обороні, якщо вони так дуже міцно стоять проти Легії. Так, вивезли з Варшави тільки нічию, але добре, що не розгромну поразку.
Ну, бачиш, комусь щастить як пущі, комусь не щастить як руху. Тут, не знаю, значить заслужили цей факт, заслужили цей бал. Тому, ну як, коли команда, от коли по твоїх воротах б'ється 33 удари, і ти пропускаєш всього один м'яч. І то такі, не... Які, і то, да, які, якого могло б і не бути, да? При іншому розвитку подій. І тут, напевно, мені здається, дуже було так, шкода самим гравцям, пущі вболівальникам, що ну, не дотерпіли. Було близько, ну, трошечки не дотерпіли. Але молодці, молодці, дуже класно вони тримаються, дуже непогано грають, дають бою всім, їм, знаєш, по боку, хто там приїхав. Погонь, Гурнік, Легія, Ягелонія, там, Корона, Відзів, все одно проти кого грати, вони вийдуть, вони будуть давати бій, і так спокійно з ними суперник очки не набере. Тому дивимось далі, дуже бажаю їм залишитись в екстраклясі. Ну так, ми також цього бажаємо. Тепер переходимо до одного з найбільш вогняних матчів у турі, це дербі Лодзі, ну хоча вогняною була лише вивіска. Так-то ми бачимо, що Відзев розібрався з ЛКС. Дуже такі контроверсійні матчі. Рівень команд різний. Тут так. З самого початку. На класі просто. Тобто, так. Да. Тобто Відзев виграв на класі. Тобто якраз той факт, що за Петра Стокловця, якого ЛКС нещодавно звільнив, це друга тренерська відставка у ЛКС за цей сезон, він набрав всього 3 очки з командою, причому ні разу не переміг. Ось Казимір Паскаль, якого звільнили у листопаді, він якраз набрав ті 7 очок, більшість 70% очок команди. Тобто ось, як ми бачимо... Кази-кази. Да, але ось саме при цьому тренері був зіграв той вогняний матч з Пястом, який я тоді трішки подивився. І в мене просто челюсть відпала, коли Пяст, виграючи 3-0, міг той матч програти. Так. Ну, це тоді так. Пяст, слухай, у Пяста тоді була серія з 6 нічі їх поспіль, це чисто якийсь був... Аномалія. Такого не буває. Зараз Пяст повернувся в норму, то виграє, то програє. Програє зачасту, тому... Маємо те, що маємо. Але і Відзев так починає поступово так, теж якось іде. Ну, нарешті вони набрали, тому що за останні 5 матчів у них було всього там, 3 очки, і та ота перемога над Лехом. Після тої перемоги 4 поразки поспіль. Тому дуже сподіваюся, що ця перемога їх... в емоційному плані підійме, тому що, ну, розумієш, коли ти програєш 4 поразки в тебе поспіль, то тут потім ти виграєш, таку можна психологічну яму. Ну, так. А потім ти виграєш, і ще й виграєш дербі. Дербі, да, і тут все. Тут, вони зараз, мені здається, понесуться. Після цього матчу ми побачимо зовсім інший Відзів. А ЛКС, ну, як на мене, вже можна потрошечки прощатися з екстраклясою і просто насолоджуватися останніми митями гри на вищому рівні. Залишилось 14 матчів, можна просто виходити і грати, аби, ну, вже результат на своє тебе задоволення. Не давить. Своє задоволення. Не давить результат і так далі. Просто виходьте і ось грайте, якщо там вийде, може залишитись. Якщо, ну, але 95%... Втрачати вже нічого. Вже нічого, да. Виходьте просто, насолоджуйтесь. А там буде, як буде. Знаєш, у чемпіонів першої ліги ось 2 останні сезони ось якась просто така тотальна якась непруха. Тобто згадаємо Мєць, теж як Мєць пройшлася по першій лізі, а в екстраклясі потім нічого. І так само і ЛКС. ЛКС, я пам'ятаю, вийшов до екстракляси за тур чи 2 до кінця, так пишно відзначали, а в підсумку просто пшикло екстраклясі. І ну, там, ну, Мєць була більш більш така платоспроможна, в них були більш такі дуже цікаві трансфери, дуже цікаві легіонери тоді були в команді, та й зараз декілька залишилося, да, і приходили дуже класне підсилення, але ось для мене теж аномалія, чому команда, яка так просто, вони дуже легко тоді пройшли першу лігу, я ж пам'ятаю, я вже тоді був на місці подій, так скажемо, да? І слідкував за цим. Дуже легко, але ну, щось не те. Напевно, рівень екстракляси
насправді вищим, ніж вони очікували. Може бути і таке дійсно. Тим паче ми знаємо, що ЛКС ось останнім часом у екстраклясі надовго не затримується. Якщо це не команда ЛІФТР, то десь на сезон 2 максимум. Закарпаття, передаємо привіт. Ну чого, Минай тримається. Минай вже тримається 4 роки в УПЛ. Так Минай і ФК Закарпаття – це різні команди. Я думав, це регіону. Я думав, Закарпаття. Закарпаття, яка Говерла. Говерла вже не була ліфтом. Ліфтом було тільки Закарпаття, тому... Говерла мала вилітати неодноразово, але... Давай упустимо цей момент. Так. Ну і останній матч 21-го туру екстракляси відбувся у Завжі між Гурніком та Короною. З тим, як ти мені, Дмитро, бомбив з приводу голів Гурніка, то я даю тобі прекрасну можливість побомбити її тут. Повністю віддаю слово тобі. Ну, знову в мене так виходить, що матчі Корони в мене на понеділок, і в мене в понеділок ввечері немає можливості дивитися їх фізично, і я в кращому випадку встигаю на другий тайм. То, я дивився так по флеш-скору, оновляв, дивився ще там по статистиці, і перший тайм, Корона на початку просто змяла там... Гурнік до 33-ї хвилини, там два удари було у Гурніку, 7 у Корони, наче дивлюсь по статистиці, давимо, зараз заб'ємо. І тут пише автогол. Я думаю, ладно, з ким не буває, через 4 хвилини пише мені 2-0. Думаю, все, я вже, розпрощався зі всіма мріями про хоча б очко. І потім, як мені було дуже прикро, коли я подивився, які це були голи. Перший гол, там просто удар по воротах чи простріл, і Затор, намагаючись витягнути ногою, він дістається ногою до м'яча, але зрізає його в ворота. Другий гол, це теж що з чимось, Гурнік б'є штрафний понізуб, Форенс відбиває перед собою його, там удар не дуже був наче складний, але перед собою і першим на добуванні встигає Місьолік. 2-0, такі два голи, дуже швидкі, дуже такі нелогічні. І що? Але скажу так, що Корона у другому таймі все-таки майже повернулася в гру, Шейковка забив гол. І буквально після голу був вихід Корони в контратаку, коли 4 гравці Корони виходили на 3 захисників Гурніка, але вони не дуже вчасно один одному віддавали передачі, і тільки Кутовим завершився той момент, але ось третій гол Гурніка мене просто добив. І після цього я зрозумів, що ніякої навіть нічиї не буде. Там просто кудись лінія захисту центрального побігла вперед, і взагалі забули про Подольський. А він уникнув офсайду, так, і просто залишився біжучи на ворота. Вони, напевно, думали, що дід усе не бігає, а дід то ще в порядку. Вітає він, там просто така зона, він біжить просто сам, далі викатав на порожні ворота Капраліку, який там зробив 3-1 рахунок. Це просто, я подивився на ці голи, я просто за голову схватився. Це може тільки Корона, так, знаєш. В них в минулому сезоні було таке, після класного домашнього матчу вони їдуть на виїзд і просто без шансів програють його. Без шансів, навіть рівні команди, але, бачиш, так, це Корона. Це я її люблю, напевно. Отож, такими були матчі 21-го туру екстракляси. Проанонсуємо вам матчі туру наступного. Розпочнеться тур у п'ятницю матчем П'яста та Краковії. Продовжить п'ятничну програму Погонь та ЛКС. У суботу, так, у Польщі все-таки грають матчі 24 лютого, навіть не від України. Ягелонія прийме Рух. У центральному матчі туру Лексі грає зі Шльонськом. Ілля Шкогінця грає проти своєї колишньої команди Ракова. У неділю ми знову матимемо змогу поспостерігати за українським дербі. Пуща Романа Якуби прийматиме за Глембі Сергія Булеці. Відзев зіграє з Гурніком. Корона прийме Легію. І закриється матч у понеділок матчем Варти та Радомяка. Знаєш, скажу так, що дуже цікавий тур нас очікує. І, напевно, окрім одного поєдинку, Погонь ЛКС, де все зрозуміло,
За... І без, на... ну, так. Да, наперед. То інші матчі. Тут дуже цікавий класний тур нас очікує. І подивимось. Ну, але я чекаю неділі і хронологія. Ну так, дуже також цікавий матч. Також стартувала, повернулася до нас перша ліга. Окремо ми вирішили виокремити один матч. Це матч також українська Нерпі, але цікавий тим, що перший матч Олександра Хацкевича на чолі Загленди Сосновця. І я дивився цей матч, і мене просто флешбекнуло 2018 рік. Ось просто Динамо Хацкевича один в один. Мені вистачило 5 хвилин, щоб зрозуміти, де на полі команда Хацкевича, навіть не знаючи, хто грає в яких футболках. Це просто це така ностальгія, насправді. У тих часах, коли ще в УПЛ була така от... Пам'ятаєш, напевно, це, здається, був перший сезон Хацкевича в Динамо, коли просто була шалена заруба, і там, здається, сезон закінчився з відставанням Шахтаря у 2 очки від Динамо. Чи 2, чи 3 очки. Ось якраз ось це в Динамо Хацкевича мене флешбекнуло просто. Нічого не змінилося. Ось те саме «Бій-біжи». Передаємо вітання нашим друзям з каналу «Бій-біжи». Перші лізі майже всі команди так грають, тому тут не потрібно відокремувати футбол Хацкевича, не футбол Хацкевича. Ну, це перша ліга. Просто знаєш, з футболом Хацкевича ми знайомі на ти. Бо ми його спостерігали в Україні, дивлячись матчі Динамо. А ось він значив прекрасний асист Юрія Ткачука, який, власне, вирішив долю цього матчу. Ми окремо його виокремлюємо, окремо його посили, можете подивитися відео на нашому каналі. І мені здається, що ось цей Загленді, він також як і ЛКС. В нього все вирішено. І я думаю, що Загленді пора готуватися до другої ліги. І ті українці, команда з іменами, ось принаймні для нас. Тобто це і Олексія Букова, ми і так знали, запросили Олексія Шевченка. Мені взагалі дивно, чому в нього не було запрошень з УПЛ, і він поїхав тупо в останню команду першої ліги Польщі. Це і Олексій Довгий з руху, в основному набрали стартерів, або тих, хто без ігрової практики як такої, як, наприклад, Артем Сухоцький. Але з таким успіхом могли взяти і Володимира Костелича. Знаєш, я тобі скажу так, на рахунок Шевченка, можливо, якісь пропозиції були, але він сам, може, захотів чогось нового спробувати. Це екзотика, як на мене, поїхати в останню команду першої ліги Польщі. Давай все-таки не забувати, хто зараз сірий кардинал взагалі. Давай, всі прізвище знають. Прізвище якого починається на «ши» і закінчується на «аблій». Але не подивимось. Ні, чого? Тут я тобі хочу сказати, Загленді дуже рано хоронити ще. Ще 14 ігор. Тут відстань від 15-го місця не така критична, як у того ж ЛКС. Тут всього 8 очок. Ну так. Ну, подивимося, що воно з того вийде. І дуже-дуже цікаво. Тим паче команда, що Рисовія зараз трошки буксує. Але вони теж так, знаєш, розуміють, що вони вже на межі і намагаються, але дві нічиї поспіль у Рисовії, причому 2-2. Ми передаємо, користуючись нагодою, передаємо вітання нашому підписнику Кліпу Бухалу. Так. Пробіжимося побіжним поглядом по матчах, ось відзначимо гол плюс пас, до речі, Максима Хваня в матчі з Віслою Плоцьк. Ти знаєш, ми до досі ось таке нерозуміння, як ця Вісла ще рік тому була всередині турнірної таблиці екстракляси. Сезон по тому нічого не змінилося, але, як то кажуть, є нюанс. І зараз... Середні? Вони були всередині, серйозно? Після 9 турів, на якому вони були місці? Слухай, 9 турів не 20. Я маю на увазі, що після зимової паузи вони 5 були. А, навіть 5, ось так. Вони ж, пам'ятаю, перемогли Краковію вдома 1-0. І на 5 місце вийшло, обігнавши Краковію. А вже потім пішло. Починаючи з лютого. Ну так, ось якраз відзначимо, що мені здається, що з команд українців, якщо бачимо арку
Олександра Азацького серед лідерів, але мені здається, що таким найбільш явним фаворитом буде Легія на те, щоб отримати пряму путівку до екстракляси. Команда дуже бойова, і українці там грають зараз не останню роль, особливо Максим Хлань. Тому, як ти думаєш, Легія напряму зможе вийти? Ну, відстань до ГКС тихе 2 очки, але тим не менш, ми знаємо, що у першій лізі Польщі може статися всіляко. Як ти думаєш, Легія поборе? Ну, те, що Легія побореться, це точно. А чи отримає вона пряму путівку до екстракляси, чи ні? Ну, дуже хороші шанси. Тут просто потрібно вигравати прямих конкурентів. Арку, Тихі, Віслу, Мотор. Даже я тобі хочу сказати, Одра та Ленчна можуть поборотися за плей-офф. Тому Гурнік, що, ну, я... знаєш так, Гурнік з Ленчне, так, буде дуже весело наступного сезону побачити матч Гурнік-Ленчне-Пяст. Скажімо, колишня та нинішня команда Сергія Кракуна, якраз завдяки виступам у Ленчні ми помітили. І, до речі, Ленчна йде як Пяст. Подивись на їх статистику перемогничих та поразок. 10 нічиїх, так. І 3 поразки. У Пяста 4, але... Ну, бачиш, у Пяста й зіграно на матч більше. Так, тут тільки сезон. Ну, так. Тобто, то чи грати, грати. Тому? Ну і бачимо, що м'яць також. Не так, як в свій останній захід у першій лізі. Тут же набагато складніше. Ну, м'яць, ні, мені здається, вони можуть ще поборотися за плей-офф, але, ну, зараз ще 6-5, ще дуже хороші шанси, але я не думаю, що вони зможуть знову повернутися до екстракляси. Ну, це буде дуже важко. Ну, дуже важко. Значить, ми... Я б ще б не скидував ту ж Плоцьку Віслу, але, ну, знову, в них немає стабільності. Але знаєш, заруба завжди в першій лізі Польщі за вихід в екстраклясу просто якась неймовірна. Ну, до останнього матчу, так, я прекрасно згадую зарубу минулого. Ми згадували вже її сьогодні, зарубу минулого сезону. Але мене я пам'ятаю зарубу позаминулого. Там, так. У корони були просто прекрасні шанси за 3 тури до кінця, за 2 тури до кінця, там просто виграй один матч, і могли б друге місце займати, і спокійно, там, і так далі. Вони програли, я не пам'ятаю, зараз я навіть це знайду, тому що, ну, це дійсно був такий матч, вони всі конкуренти очки втратили, і Корона грала з останньою у неділю, ну там, ось свій матч. І там просто 3-1 програли, червона картка на хвилині 20-ті. Якщо я правильно пам'ятаю, і Петров її отримав. Зараз я подивлюсь точно той матч. Ну, якщо так дивитися, то Термаліка дуже розчарова. Команда минулого сезону до останнього боролася за те, щоб вийти до екстракляси напряму, а зараз сезона до стикових матчів, хоч і 3 очки, але команда нині йде 10-та. Ну, результати в останніх матчах надихають. Як думаєш, Маріус Левандовський зможе витягнути ситуацію? Ну, подивимось, це залежить від того, кого вони підписали взимку. Я не слідкував. Поляруса сплавили, це вже гарно. Ну, чому? Ну, він там толком і не грав. Отож, таким побіжним поглядом ми продивилися. Я знайшов той матч. Грали, до речі, з Одрою Ополе, яка на той момент теж боролася за ось плей-офф. І там просто вигравай Одру. Ну так. І ще наступний матч. І третій тур програли ГКС Катовіца. Розумієш? Ось якраз і Рух тоді теж, до речі, в 33-му турі програв ГКС Катовіца. Ось цей ГТС Катовіця, да? Не вашим, не нашим не дає життя. І подивись, 6 очок, Корона не набрала 6 очок, плюс там нічия в останньому турі Стихі, ну, зрозуміло, що вона там тоді нічого не вирішувала. Корона, я пам'ятаю, виставила U19 там собі, і все. Вони тупо догравали, вони знали, що вони вже плей-офф і так далі. Дійсно, зроба була дуже класна. Ну і наостанок ми проходимо до Кубка Польщі, адже ми якраз наступний випуск подкасту вийде після цих матчів. 27 та 28 лютого ми дізнаємося півфіналістів Кубка, і ось, нагадаю вам пари. 27 лютого, 18:30. Знову ж таки, відбудеться матч дежавю 21-го туру екстракляси. Раков зіграє з Пястом, але матч відбудеться у Глівіце. Також дуже цікавий матч в контексті матчу першого кола екстракляси. Лех зіграє з Погоню.
вже 28 лютого сенсаційна корона цього кубкового сезону зіграє з Ягеллонією, а заключний матч відбудеться у Кракові, де Вісла зіграє з Ізеом. По кожному матчу. Враховуючи останній матч Каста Ракова був дуже цікавим. Ми сподіваємося, що таким буде матч і кубковий. Тим паче, враховуючи, що кубкові матчі, вони завжди такі. Заруба жорстка. Знаєш, скажу тобі фразою класика зараз про всі пари, а вже окремо потім поїдемо по іншим. Кубок – це зовсім другий турнір. Далі не будемо продовжувати. Тому так, да, тут зараз всі розуміють, що це дуже класний шанс, що ну, матч один, і буде боротьба в кожному матчі, буде боротьба до останніх хвилин, 90-120, пенальті, неважливо. Неважливо, але це буде вогонь. Ось цей кубок Польщі, це буде вогонь. Ми декілька подкастів тому так про кубок це розмовляли, що я сказав, що тут навіть Віслу не можна викидати з претендентів на перемогу. Хоча ми знаємо, яка Вісла мімічна, так скажімо, але тим не менш треба ставитися до неї з повагою, тим паче, що до півфіналу включно на всі матчі гратиме вдома. Мімічна, але останні 5 матчів, 4 перемоги. Ну, тому... Ну, там була дуже складна перемога в останньому матчі, але... Давай, яка різниця? Там був гол на 97 хвилині, і знову ж, повертаючись до п'ясту. Я скажу так, що виліт Легії вирівняв шанси всіх команд. Ось скажу так. Що будь-яка з цих 8 команд, ти не знаєш, будь-яка з цих 8 команд може виграти кубок. Ну, я думаю, фаворит Лех. І фаворит Лех погоні... Ягеллонія, як на мене. Ну, я по Ракову ще з рахунку не спослав, оскільки ну, десь можливо... Дуже, знаєш, зараз не дуже стабільним в результатах. І... То я ну, не знаю, що від них очікувати. Ну, Раков може подумати, що от минулого року нам виграти кубок не вдалося, а ось зараз Легії нема, то треба всі, ну, не всі сили кидати на кубок. Тим паче у Ракова зараз трошки полегше, Єврокубків то нема. Єврокубків то нема, а в чемпіонаті виграти все одно не вдається. Що з Єврокубками, що без Єврокубки. Ну, от тому ось і на кубок, можливо, бо чим Сухові покладають всі надії. Знаєш, мені дуже хочеться, щоб 2 травня в Варшаві у фіналі була команда Кирила Петрова. Ну, ти таку тонку не нав'язовий натяк дав, який ніхто не зрозумів. Дуже хочеться корону у фіналі побачити. Але ти знаєш, мені здається, буде дуже цікавим ось особово матч Лех-Погонь в контексті матчу першого кола екстракляси, коли Погонь в одну калітку винесла Лех. Так, звісно, порівнювати з чемпіонатом не дуже, але тим не менш. Хоч і матч був у Щецині, але я думаю, що Погонь десь так знає, як перемагати Лех цього сезону. Ну, подивимось, дуже хороші шанси, хоча матч Лех грає вдома, там вболівальники будуть гнати команду вперед, і сам Лех, мені здається, пам'ятає ось про ті 5-0, да? І що, скільки там було? 5-0? Чи 4? 5-0. Згадав правильно. Пам'ятають, і я думаю, що вони так хочуть в глибині душі показати цим портовцям, да? Поставити їх на місце. Ребята, ми все пам'ятаємо, ви виграли випадково, все, ховайтесь, можете не приїжджати. Тому ось... Ти бачиш, що матч 2 кола чемпіонату буде в Познані. Так, ну, дуже цікаво у нас. Ну так, і згадаємо про історичне досягнення корони, адже, здається, вперше в історії команда вибивала і дубль, і основну грала із дублем, і з основною командою одного й того самого клубу. Адже згадаємо, що корона вибила дубль. Корона вибила дубль Легії, дубль Ягеллонії, потім дубль Легії вибила основу Легії, ну і тепер грає з основою Ягеллонії. Ну це саме, напевно, наймімічніша ситуація екстраклясі цього сезону. І взагалі польського футболу. Давай. Так, що? Ну, мене взагалі, знаєш, ось в порівнянні з нашим футболом, мене взагалі дивує, що в Польщі грають дублі клубів. Так, навіть ніде так не грають, окрім Польщі, напевно.
Ну, тут, знаєш, тут просто по справедливості, що дублі грають у регіональних кубках, і якщо ти, ну, виграв кубок, значить ти заслужив право тут виступати, а не просто так, що ти якийсь там прохідний пасажир. Завжди, ну, дивись, сліпий жереб, да? Якщо, наприклад, Легія 2 потрапляє на Легію. Що робить? Як виходити з цієї ситуації? Здається, пам'ятаю, була десь 90-х ситуація, що дубль грав проти свого. А, якраз з рухом було, що рух грав проти свого дубля в кубку, і дубль переміг, то якраз до речі. Це в 90-х, а ось зараз. Це ж, ну, і відомий, слухай, відомий факт, що в фіналі Кубка Іспанії у 80-х Кастілья перемогла основу Реала, і саме дубль Реала грав у кубку володарів кубків. Тобто, для, в принципі, історії футболу ця ситуація не нова. Але то було за часів царя Гороха. Зараз 21 вік, так, розвиток технологій і так далі. Кожен матч йде, кожен може щось подивитися і так далі. І така ситуація, ну, просто дика, як на мене. Подивитися кожен матч – це не про пульсат кубку. Ну, так, це окрема історія. Давай якось окремий подкаст по цій темі зробимо. Те, як реалізуються телевізійні права в Польщі. До речі, якщо ви хочете почути подкаст на цю тему, то пишіть у коментарях, ми його з задоволенням для вас запишемо. Будь-який подкаст про польський футбол, пишіть, ми все обговоримо. Все, що знаємо і не знаємо. Так. Ну, і на цій прекрасній ноті ми з вами прощаємося, ми почуємося з вами наступного четверга, оскільки не буде матчів Ліга конференції, кубкові матчі пройдуть у вівторок та середу, тож ми спокійно можемо підвести риску і під екстраклясою, і під першою лігою, і під Єврокубками, і під кубком, під усім. Буде такий великий, обширний випуск. Ну, а ми дякуємо вам за увагу, дякуємо, що дослухали нас. Всього вам найкращого, на все добре, до побачення. До побачення, бережіть себе.